В Україні суттєво побільшало фізичних осіб-підприємців. У 2023-му нових ФОПів стало більше на 300 тисяч. Про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. На його думку, це може бути спробою бізнесу оптимізувати податкове навантаження та, можливо, обійти мобілізацію. Тому підприємців можуть зобов'язати сплачувати військовий збір. Детальніше про можливі податкові зміни ми поговоримо з Ольгою Василевською-Смаглюк, народною депутаткою, членом Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Пані Ольго, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Отже, впровадження військового податку для ФОПів. Якого розміру може бути цей податок? Від чого він може залежати? Нагадаю всім українцям, що кожен громадянин, який працює, сплачує військовий збір, окрім ФОПів. І тому, оскільки ми маємо зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом підняти доходи бюджету на 0,5%, а це приблизно 44 мільярди гривень, уряд розглядає певні можливості щодо винайдення додаткових джерел надходжень в наш бюджет. Серед цього наш Кабінет міністрів розглядає і впровадження військового збору для ФОПів, які раніше його не сплачували. Він може бути такий, як для усіх громадян України, а це приблизно 1,5%. Нагадаю, що в Україні минулого року було зареєстровано близько 2 мільйонів ФОПів, і їхня кількість зростає, це ФОПи різних груп. І у них будуть різна база оподаткування, але це все залежить від уряду. І наразі наш комітет чекає на відповідні обрахунки. За моїми прогнозами, може бути додаткових надходжень в державний бюджет, якщо запровадять військовий збір для ФОПів, близько 10 мільярдів гривень. Угу. А введення цього податку, чого тут більше? Він обумовлений більше вимогами саме МВФ, як ви сказали? Чи все ж таки це справді необхідність така для бюджету? Для бюджету дійсно є необхідність. Ви знаєте, що ми отримали завдяки зусиллям і президента Зеленського близько 50 мільярдів євро на 4 роки від Європейського Союзу, але досі не отримали обіцяних 60 мільярдів євро від Сполучених Штатів Америки. І нині нам доводиться винаходити додаткові механізми поповнення нашого бюджету, щоб фінансувати наші соціальні видатки, а також видатки, які стосуються армії. І нині дефіцит бюджету досить таки великий, він завжди був в Україні, але з початку повномасштабного вторгнення він збільшився в геометричній прогресії. Відтак розглядаються різні варіанти, як знайти все-таки способи наповнити державний бюджет. Наприклад, у нас є топ-7 державних компаній, які отримали досить великі, це десятки мільярдів гривень прибутки. І, можливо, дивіденди наш уряд попросить ці компанії заплатити якомога раніше. Окрім цього, президент Зеленський говорив і про скорочення державного апарату. І тут я з ним погоджуюсь, у нас є такі центральні органи виконавчої влади, які не зовсім потрібні і не несуть тих функцій, які має нести. Наприклад, Державне агентство з управління зоною відчуження, бюджет якого перевищує близько 2 мільярдів гривень на рік, але всі ці функції, які виконує зараз Державне агентство зони відчуження, можна розподілити між іншими центральними органами виконавчої влади, а також підприємствами для того, щоб скоротити ці видатки, не скорочуючи при цьому кількість працівників, не збільшуючи дефіцит робочої сили і в Україні. Тому є декілька варіантів, і от якраз військовий збір для ФОПів – один із них. І я думаю, це не буде суттєвого удару нести для наших ФОПів, оскільки це 1,5%, наприклад, для першої, другої групи може бути 1,5% від мінімальної зарплати. Це не так багато. Окрім цього, я би ще звернула увагу уряду на адміністрування нинішніх податків, які є. У нас можна винайти механізми, зібрати тіньові так звані кошти, які є зараз. Бо дуже багато дірок є, які бізнес винаходить для того, щоб не платити ті податки, які вже впроваджені в Україні. І якраз адміністрування цих податків могло б також суттєво поповнити бюджет. Наприклад,
військовий збір нині платить кожен громадянин України і не резидент, який працює в Україні, а також громадянин України, який отримує прибутки з-за кордону. Ми знаємо, що в нас є дуже багато людей, які виїхали з України, і вони хочуть заплатити військовий збір. Ось нещодавно до мене зверталася особа, яка зараз знаходиться в Нідерландах, яка хоче заплатити військовий збір. І вона не змогла це зробити самостійно, тому роз'яснювальна робота податкової служби може допомогти в тому, щоб люди з-за кордону, які отримують прибутки, доходи мають, вони повинні платити військовий збір, але не знають, як це зробити. І тут податкова служба має також вжити заходів, щоб роз'яснити людям, як вони можуть заплатити ці податки, які потрібні зараз Україні. Пані Ольго, дякую вам дуже за пояснення. Нагадую, це була Ольга Василевська-Смаглюк, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики.